Продовжує розгортатися справа навколо окружного адміністративного суду Києва. Там заявляють про тиск. Обшуки НАБУ та ГПУ в адмінсуді називають політичним замовленням. Що насправді відбулося в установі, дізнавалися наші кореспонденти. Неправомірне втручання в роботу та тиск на суддів. Так оцінили обшуки в окружному адмінсуді. Напередодні Національне антикорупційне бюро разом з Генеральною прокуратурою провели там обшуки. Слідчі обстежили кабінети суддів, вилучили оргтехніку та документи. Такі дії унеможливлюють подальше проведення судових засідань, повністю блокують роботу установи, кажуть самі судді. Крім того, нарікають, обшуки проходили з порушенням процесуальних норм. У будівлю не пускали адвокатів, не випускали співробітників. Тому адвокати вже подали заяви до відповідних органів для надання правової оцінки діям НАБУ і ГПУ. Про це в Фейсбук написав голова адмінсуду Павло Вовк. По-перше, обшукували суд нібито у справі Майдану, але насправді ж обшукували кабінети помічників суддів з метою відшукати, що знаходиться у виробництві ОАСК. Справи по ВККС. При чому тут справи Майдану і ВККС – незрозуміло. Як пояснили слідчі, перевіряли суддів окружного адмінсуду Києва на причетність до скоєння злочинів у межах розслідування справ Майдану. Пізніше з'явилася ще одна версія, начебто Павло Вовк і деякі судді організували схему створення штучних перешкод в роботі суду для уникнення обов'язкового кваліфікаційного оцінювання. Є десь певна політична складова, особливо якщо мова йде про судову інстанцію, тому що, наприклад, старий режим Порошенка, очевидно, що мав вплив на судову систему і дуже багато рішень було, скажімо, прийняті, для нікого це не є секрет, відмашки з адміністрації президента. Ми це бачили по багатьох фактах. Обшуки – це є певний сигнал, це є певний, мені здається, десь знак, що старий режим ще все-таки тримає контроль над судовою системою. Зміна президента не означає, що стара влада втратила контроль над певними інституціями правоохоронними. Очевидно, що воно є. І очевидно, що часто судді окружного суду, так, адміністративного, виносили десь певні рішення, які не співпадали з бажанням влади. Оце може бути така певна помста. Слідчі оприлюднили записи розмов суддів. Служителі Феміди ж кажуть, у поширеному аудіофрагменті зібрані окремі слова і фрази, сказані в різних ситуаціях і в різний час. Політичні експерти ж вважають, це не просто ситуація в окремому суді, це дзеркало української судової системи. Сама по собі слідча група досить дивна. Там раптом ГПУ, причому департамент спецрозслідувань Горбатюка, там раптом НАБУ, СБУ. Тобто нестандартно. Якщо ви хочете, щоб суддя був суддею, він має бути незалежний. Він має бути незалежний від усіх. Звільнити суддів дуже складно. Знову ж таки, Конституція передбачає тільки дві умови, за яких можна звільнити. Ну і так далі. При цьому маємо не забути ще одну річ. Яким би він був, не був незалежним, але до влади він має просто прислухатися завжди. Оскільки влада так чи інакше знайде можливість тиснути на Вищу раду правосуддя або Вищу кваліфкомісію суддів, тобто знайде можливість. Ольга Самарська, Андрій Хоменко, подробиці телеканал «Інтер».